Доброго вечора, як завжди у цей час. Вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку – стисло. Про головне. Заблокували міст, вимагаючи заробітну плату. Співробітники Миколаївського суднобудівного заводу втретє вийшли на пікет. На нас ніхто не звертає увагу, ми вже устали, розумієте? Ми в Київ їздили, і от правительство нам обіцяє не один раз, і тишина. Суддя у справі колишнього мера Сінкевича не влаштувала обидві сторони. В Миколаєві почали розгляд позову відстороненого очільника міста проти міськради. Заяву ми подали всередині жовтня, пройшло вже 2,5 місяця, це не розглядається. Проблема дискримінації жінок у військовій справі. В Миколаєві презентували стрічку про тендітних і непомітних помічників на війні. Далі про ці та інші події докладніше. У Миколаєві вчергове перекрили Варварівський міст. Працівники суднобудівного заводу вимагають виплати заробітної плати за 3 роки. Борг на сьогодні перевищує 60 мільйонів гривень. Автодорогу Миколаїв-Одеса в районі Варварівського мосту перекрили о 9-й ранку. Через це вже за 2 години в мікрорайоні Соляніта на Інгульському мосту виникли великі затори. А з боку Варварівки до в'їзду в місто черга з автівок сягала 5 кілометрів. Заводчани ж переконані, що це чи не єдиний спосіб привернути увагу. На нас ніхто не звертає увагу, ми вже устали, розумієте? Ми в Київ їздили, і от правительство нам обіцяє не один раз, і тишина. Між мітингувальниками та громадянами, які застрягли в заторі, виникли сутички. Перехожих обурило перекриття мосту. Я мушу йти пішком, тому що вам, блін, і ви пишете брехуни, змініть роботу, і все буде добре у вас в житті. Люди страждають, я розумію, але, к сожалению, государство, кроме радикальних мер, нічого не розуміє. Нагадаємо, 13 грудня на засіданні Кабінету міністрів уряд доручив «Укроборонпрому» до 25 грудня погасити заборгованість із зарплати на заводі. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпром» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Проте виплат працівники так і не отримали. Тому, не чекаючи на звіт керівництва «Укроборонпрому», з цього приводу знов перекрили водну переправу. Якщо навіть місцеві влади не реагують і не захищають людей, які тут живуть з ними в місті, то на кого рахувати? Тільки на це можна рахувати. Ситуацію прокоментували в облдержадміністрації. Заступник голови області каже, те, що відбувається з заводом – проблема державного рівня. Ми неодноразово звертались і говорили про проблему до Кабінету міністрів, до «Укроборонпрому». Ми надавали свої пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Намагатись вирішити свою проблему, при цьому створюючи проблеми інших і обмежуючи їх право на переміщення, ну, я вважаю це неприйнятним. Скарги з приводу перекриття мосту надійшли і до гарячої лінії облдержадміністрації. Там занепокоєні тим, що в разі чергової акції конфлікт може загостритися. Для нас основне завдання все ж таки буде не допустити конфлікту і не допустити бійки. Але я впевнений, що наші правоохоронні органи з цим успішно справляться. І дуже сподіваюся, що до цього не дійде. По обіді мітингувальники розійшлись та пообіцяли перекрити міст, якщо їх проблему не вирішать до кінця 2017 року. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральному районному суді відбулось перше засідання у справі Олександр Сінкевич проти Миколаївської міської ради. Колишній міський голова, якому депутати оголосили недовіру, намагається повернутись на свою посаду. Справа потрапила до судді Олександра Чулупа. Позов Олександр Сінкевич подав майже одразу після оголошення йому імпічменту. Нагадаємо, це сталося 5 жовтня. Однак, на його думку, справу почали затягувати, тож він заявив клопотання про заміну судді. Заяву ми подали всередині жовтня, пройшло вже 2,5 місяця, це не розглядається. Тобто ми не можемо йти і на перевибори, бо допоки справа не буде розглянута, нові вибори не можуть бути призначені. Що ми не можемо чекати роками, поки буде розглядатися наша справа, ми заявили про відвід судді. Під час судового засідання з'ясували, що клопотання про відведення судді подала і протилежна сторона. Тільки причина інша. Представники міської ради говорять, щоб перестрахуватись, аби не було конфлікту інтересів. Тому що Чулуп Олександру Степановичу в лютому місяці цього року рішенням виконкому було надано спеціальний орден на користування квартирою.
Тож суддя Олександр Чулуп вийшов до нарадчої кімнати, де понад 2 години обдумував рішення. Обидва клопотання задовільнив. Тепер і позивач, і відповідач чекатимуть, кого суди Центрального райсуду буде обрано для розгляду цієї справи. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини. Без втрат, але неспокійно. В зоні проведення антитерористичної операції. Кількість ворожих атак зменшилася, проте бойовики вкотре порушили мінські домовленості. Про це повідомляють у штабі АТО. Російсько-окупаційні війська посилюють вогневу активність здебільшого в темну пору доби. Нехтуючи перемир'ям, ворог не гребує застосовувати заборонені типи зброї. На Донецькому напрямку близько 19 години російські найманці вели вогонь по оборонних укріпленнях сил АТО в районі населеного пункту Павлопіль на Приазов'ї. 5 мін калібру 120 мм у бік українських позицій прилетіли з тимчасово окупованого населеного пункту Соснівське. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник обстріляв наші опорні пункти біля станиці Луганської. Попри те, що зброя наших військових знаходиться у повній бойовій готовності, українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Жоден боєць не постраждав, повідомляють у Міноборони. У Миколаєві відбулась презентація документального фільму «Невидимий батальйон». Робота над фільмом тривала півроку. Все почалось з соціологічного дослідження у 2016-му. Авторів фільму шокував той факт, що жінки, які воюють в АТО, часто залишалися поза правовим полем, не мали соціального забезпечення та не могли отримати військові нагороди. Тому режисери мали на меті показати глядачу проблему дискримінації жінки у військовій справі. Або вони були взагалі ніяк не зареєстровані, або вони займали не ті позиції по документах, якими займалися насправді. Тобто по документах вона могла бути кухаркою, швачкою, там, я не знаю, якісь різні такі допоміжні посади, які не є бойовими, а по факту могла виконувати функції там снайперки, розвідниці. Документальний фільм «Невидимий батальйон» є суто жіночим поглядом на війну. Він розповідає про участь українських жінок в антитерористичній операції на Донбасі. На рівні з чоловіками вони захищають кордони держави. Проте їхня діяльність часто залишається непоміченою. Тому режисери вирушили у зону проведення бойових дій, аби показати Україні своїх героїнь. Йдеться про людей, яким не приходили повістки, які могли абсолютно, тобто це все проігнорувати і жити своїм звичайним життям, але якесь їхнє відчуття справедливості, їхнє серце не дозволило їм залишатися осторонь. Доньки, дружини, матері. Героїні фільму – 6 звичайних українок. Для режисера Світлани Ліщинської це був перший досвід роботи з документальним жанром. Каже, прагнула увічнити подвиги хоробрих жінок. Це ті люди, яких, да, о них треба знімати фільми, о них треба слагати пісні, о них треба слагати стихи. Це ті герої, які, вони живі, вони рядом з нами, їх можна потрогати, з них можна брати примір, о них треба говорити. Їх треба показувати, тому що от вони і були рядом з нами. Але коли случилась біда, ми зрозуміли, да, от вони які, що вони можуть. Учасники знімального процесу розповідають, під час роботи над фільмом героїні неодноразово мали справу зі стереотипним мисленням та дискримінацією з боку чоловіків. Постійно Лена була під прицілом цих приколів. И немножко там фильм вошло, там диалоги, они все время посмеются, они, вот, анекдотики вот эти, это... Ну, жарт такие, какие да, специфичные. Это чувствуется, и белку там тоже не вошло. Это происходит, конечно, мужской шовинизм, никуда не деться. Сьогодні в одному з миколаївських кінотеатрів відбувся прем'єрний показ фільму «Невидимий батальйон». Автори кінострічки кажуть, це не остання їх робота. Планують створити проект про адаптацію жінок-ветеранів. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Дід Мороз та Пустун Карлсон у Миколаївському художньому академічному російському театрі влаштували святкову програму для дітей пільгових категорій. Акція «Добрий Дід Мороз» влаштовують у Миколаєві вже 7-й рік поспіль. Цьогоріч стартувала у листопаді. Діти написали листа до Діда Мороза та намалювали те, про що мріють. Здійснити їх бажання міг будь-хто з миколаївців, скориставшись інформацією на сайті Центру соціальних програм. Любой желающий, любой житель города мог зайти на этот сайт, посмотреть оригинал письма ребенка, ознакомиться с историей жизни этого ребенка, с его проблемой, с которой он столкнулся в жизни. И если какое-либо письмо тронуло сердце любого из наших горожан, это письмо этот человек мог взять себе для того, чтобы приобрести подарок к конкретному ребенку.
11-річна Юліана бере участь в акції щороку. Минулого разу намалювала постільну білизну з принцесами. Здивувалась, коли отримала її в подарунок від Діда Мороза, саме такою, якою зобразила на аркуші. Цьогоріч вирішила, що хоче сюрприз, тому просто намалювала свою кімнату. Подарунок хочу. На малюнку вона намалювала свою кімнату і прикрашену новорічними іграшками і написала, що вона дуже любить малювати і розмальовувати різні картинки. Тому, не знаємо, чекаємо сюрпризу від Діда Мороза. А сюрпризом для Юліани стало комп'ютерне крісло. Загалом подарунки отримали 238 дітей. А ще на малечу чекала новорічна розвага. Співробітники Миколаївського художнього академічного російського театру підготували для них виставу «Малюк та Карлсон». Це наша творча робота колективу і молодий актор Андрій Карай, він в якості виступив режисера. І це сучасна казочка про добро, про надію, про те, що повинно залишатися дитинство і кожен дорослий теж є дитиною. Карлсон, який живе на криші! Усього за 7 років в рамках акції «Добрий Дід Мороз» збулись мрії близько 1500 дітей. Ініціатори обіцяють, на цьому не зупиняться. Євгенія Голубова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Шаблістка Ольга Харлан та триразовий чемпіон Європи зі стрибків у воду Ілля Кваша – найкращі спортсмени року за версією відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації. Під час урочистої церемонії оголосили спортивні підсумки 2017-го та нагородили переможців у 9 номінаціях. За рік, що минає, з чемпіонатів світу, Європи та інших міжнародних змагань миколаївські спортсмени привезли 172 золоті, 102 срібні та 89 бронзових медалей. Боєць Олександр Краковський став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств. Це вагоме досягнення і допомогло йому перемогти у номінації разом з олімпійцями. Я увійшов в состав збірної України, тобто зі своїм тренером, конвішером Ігорем Борисовичем. Ми поїхали на чемпіонат світу, побіли там всіх суперників і став чемпіоном світу. Коли ти к цьому йдеш всю життя, мабуть, вона була якби заслуженою, ну я так думаю. Ну, к цьому стремився і, слава Богу, так все вийшло. Ольга Харлан визнана найкращою спортсменкою року. Щоправда, на церемонії шаблістки не було. За словами її тренера Юрія Марченка, спортсменка зараз після періоду напружених змагань відпочиває в Карпатах. Цього року вона здобула золото на чемпіонаті світу в Лейпцизі, а нещодавно перемогла на етапі Кубка світу в Канкуні. Зараз є невеликий перерив, коли можна трохи відпочити, тому що 8 числа ми заїжджаємо вже на збір в Кончу Заспу, 14-го виліт в Нью-Йорк, там очередной сбор и соревнования 25-27 в Балтиморе. Окрім нагороди для своєї підопічної, Юрій Марченко привезе додому і власний приз. Він переміг у номінації «Найкращий тренер року». Наставник Ольги Харлан зазначив, що перемога не стала для нього несподіванкою. Я та в курсі результатів був миколаївських спортсменів і розумів, що у Ольги найвисокий результат, тому, в принципі, ця ситуація очікувана. Через проблеми зі здоров'ям не зміг приїхати на церемонію і найкращий спортсмен року Ілля Кваша. Нагороду за нього теж отримав його тренер, який пригадав, як його знаменитий вихованець прийшов у великий спорт. Тренерська діяльність почалась в прыжках в воду, коли відкрили прыжковий, коли відкрили СКПБ «Водолей». Ми почали набирати дітей, і в першому наборі у мене був Ілля Кваша. Також нагородили лауреатів у номінаціях «Сильні духом», «Олімпійська надія», «Ветеран спорту» і «За відданість справі». Чотири спортсмени отримали почесні відзнаки голови Миколаївської облдержадміністрації «Святий Микола Чудотворець» 3-го ступеня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському яхт-клубі вітали юних спортсменів за перемоги на місцевих та всеукраїнських змаганнях, які відбулися протягом року, відзначили яхтсменів-початківців. На базі обласної спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту займається понад 200 вихованців. Серед поціновувачів води, сонця та вітру – 14-річний Владислав. Хлопець розповідає, планував займатися легкою атлетикою, але потім передумав. І не дарма. Лише цього року молодик виборов дві золоті медалі на всеукраїнських регатах. От було в початку мая Сергіївка, це було, не пам'ятаю, кажется, Сергіївська весна,
я там выиграл чемпионат. Потом что у нас было? Ну, потом Шмидта я выиграл, тоже первое место. Это получается как Шмидта и чемпионат неолімпійських класів. Нагородження вихованців школи поєднали із розважальною програмою. 20 лет подряд проходит мероприятие как подведение итогов лучшего спортсмена, лучшего спортивного экипажа года. Это всегда новогодний праздник. На новогоднем празднике мы отмечаем, у нас 10 классов яхт, и мы отмечаем 3 лучших экипажа в каждом классе яхт. В кожному класі різна кількість дітей. Вони різняться віком та досвідом. Серед вихованців школи є майбутні яхтсмени, які ще не виходили на воду, але вже добре знають, для чого їм це потрібно. Мені подобається ходити на яхтний спорт, тому що там можна приобрести свої сили, якісь особливі. Можна навчитися купити собі яхту і ходити, і навіть без учителів. І займати перші місця іноді. Усі учасники святкування отримали подарунки. Наймолодші – солодкі смаколики, старші – грамоти та книжки. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Представники греко-римської боротьби серед кадетів визначили кращих на всеукраїнському турнірі «Сніжинка». Таким чином борці підбивають підсумки спортивного року. Это всегда перед Новым годом, он и называется «Снежинка». Это на этом турнире мы подбиваем итог нашей работы и работы детей. Они показывают свое мастерство, и тренер делает оценку этих соревнований и то, что ребенок научился в течение года. На цьогорічний турнір з'їхалось 160 спортсменів з 6 областей України. Вік учасників – 12-16 років. Дуже приємно, що на цей турнір з'їхалося багато спортсменів, не дивлячись на те, що скоро новорічні різдвяні свята. І цей турнір вже проводиться багато років. Я тут поспробував з'ясувати, скільки ж років цьому турніру, так мені відповіли, що скільки існує школа, стільки цей турнір. На килим вийшли борці, які попри юний вік вже мають досвід участі у змаганнях такого рівня. Кажуть, у греко-римську боротьбу прийшли з різних причин та вирішили залишитись на роки. Пробував багато, і плавання, і карате, що тільки не пробував, і футбол, нічого не пішло, і от прийшов на боротьбу і завлекло. То, чему она учит, ну, то есть учит быть сильным, стержень такой развивает мужской, чтобы не сдавался, терпел и силу дает. Я прийшов на боротьбу того, що мій брат прийшов, півроку займався, я теж вирішив. Взагалі я займаюся 5 років і з 9 років прийшов я на боротьбу. Цей турнір поповнив список нагород Дмитра сріблом. Так відзначили судді його перемогу над суперником. Загалом було розіграно 26 комплектів нагород. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі.